Я слышав, що дороги замінірувані. Ну, хто їх мінірував, я не був там і не бачив. Так що не можу сказати, хто іменно. А чув таке, що по полях їздити не можна, все замінірувано. Ми відновимо кожний будинок, кожну вулицю, кожне місто і говоримо Росії. Вчіть слово репарації та контрибуції. Ви відшкодуєте усе, усе нам, що зробили проти нашої держави, проти кожного українця в повному обсязі. А тих, хто загинув, ми не забудемо. Я считаю чрезвычайно неправильным, абсолютно неразумным и неоправданным нападение российских войск на Украину. Нападать на независимое государство категорически неприемлемо. Так делать нельзя просто никогда. На слово совсем. Но обращаю ваше внимание, что это в голове западных политиков постоянно вертится ядерная война, а не в голове россиян. Сегодня нас просто хотели уничтожить.